Чорне стоїть, так видите, прячеться. Вот он и так. Вот он картинка, как это происходит. Человек думает, что где... Так виглядає ситуація із проїздом авто на ділянці по вулиці Жуковського біля центрального ринку, що в Олександрівському районі. На дорозі із двостороннім рухом водії змушені виїжджати на зустрічну смугу, адже на свою не можуть потрапити. Заважають ось ці кіоски. Відбувається стихійна торгівля, розміщені незаконно МАФи, які вони розташовані на проїжджій частині. І зараз люди, які виїжджають з так званого оптового ринку, вони змушені їхати по зустрічній смузі, за що постійно виписують протоколи, тут стоїть патрульна поліція. Часто трапляється ДТП, там хтось десь подряпав собі машину. У додачу – постійні затори. Щоправда, так було не завжди. Два МАФи та ось ці бетонні блоки, що відгороджують так звану територію стихійників, з'явились тут нещодавно. Під час карантину кіоски встановив скандально відомий місцевий бізнесмен. Дрозденко Максим, відомий рейдер, ну це в його стилі. Це він організував цю стихійну торгівлю. Після стихійників лишається чимало безладу та сміття. Є питання і до якості продуктів. Якщо продукцію, що продається на ринку, перевіряє місцева лабораторія, у стихійників таких документів немає. Цим відео з нами поділився директор центрального ринку. Він під час анонімної перевірки виявив у нелегалів прострочену м'ясну продукцію. Сьогодні яке число? 11. 11? Один день. Це свіжак називається. По-нашому. Сьогодні на проблемну ділянку завітали представники земельних ресурсів, департаменту архітектури та містобудування, районної адміністрації та інспекції з благоустрою, аби обстежити територію. Отримали скарги ми від мешканців міста, від працівників ринку комунального щодо вищезазначених споруд і торгівлі на даному місці. Надані доручення усім фахівцям з вище наведених служб відповісти по своїй частині щодо приналежності земельної ділянки, чи належить вона, чи вона комунальна, чи є якийсь відвід землі. Відповість департамент архітектури щодо наявності правоустановлюючих документів, таких там як паспорт прив'язки або будь-який інший, на розміщення тимчасових споруд. Якщо ж ніяких документів щодо законності цих об'єктів спеціалісти не знайдуть, вони підлягатимуть примусовому демонтажу. А на стихійників, які надалі порушуватимуть правила торгівлі, чекають штрафи. Марина Клюєва, Юрій Поворознюк, телеканал Z.